На рейках найдовший в Україні трисекційний трамвай «Одіссей Макс». Завдовжки він понад 30 метрів та вдвічі важчий за звичайний трамвай. У нашому місті такий зібрали вперше на базі вже відомого «Одіссею». Принципиальное отличие – это то, что в нем на две тележки больше, так как у нас вагон длиннее, тяжелее. Для этого надо обеспечить как тяговое, так и тормозное усилие для безопасности пассажиров. Новий трамвай вміщує до 300 пасажирів з урахуванням 62 сидячих місць. На його створення витратили 1,5 місяці та 18 мільйонів гривень. Зібрали велетні ще влітку, і вже з 20 листопада він почав курсувати 26-м маршрутом. Во-первых, он лег намного легче в управлении, удобнее и легче в управлении. Кроме того, как я уже сказал, средняя часть имеет низкую посадку для посадки людей с инвалидностью. Вагон очень экономичный, очень мощный и хорошо управляемый. Не менш значною подією для Одеси стало і відкриття літнього театру. Територію облаштували приблизно за 1,5 місяці, аби встигнути до Дня захисту дітей. Саме 1 червня 2019 року літній майданчик офіційно відкрили для містян. До цього він майже 20 років був закритим та занедбаним. Ця зона, яка була вандалами просто уничтожена, вона стала облагороженою, вона стала комфортною. Появився пруд, появились жителі в пруду, появились шуточні надписи над різними музикальними інструментами, появилася ця арт-галерея. Тобто це дійсно стало місце відпочинку різних слоїв населення. Крім того, 2019-й став для Одеси дуже плідним і на спортивні досягнення. Зокрема, Дмитро Ілюк став чемпіоном світу з дрифту. Тенісистка Еліна Світоліна двічі діставалася півфіналів на турнірах «Великого шолома». Анжеліка Терлюга за рік виборола 5 золотих і 1 бронзову медаль з карате. А от Микита Калінін увійшов у топ-10 чемпіонів світу з мотоспорту. На последних соревнованиях был небольшой инцидент, где мы столкнулись с другим гонщиком, но в моей категории это нормально. У нас частенько получаются такие вещи. На первом круге это произошло, он меня чуть выбил с трассы, но финишировал в очках и защитил свою позицию в чемпионате. Это уже неплохо. Крім того, світовими переможцями цьогоріч стали також 12-річний Ліка Бондар та 15-річний Артем Коваль. Вибороли першість вони на міжнародних змаганнях з фігурного катання в Італії. Виконавши 3 танці, вони стали кращими серед пар в категорії U17. Перемогу одеситам приніс виступ в довільній програмі. Загалом пара набрала майже 105 балів. Вони вийшли на свій старт, що тільки помолились, пожелали удачі, хорошого настроєння. І коли вони прокатались, Наталя Анатолій говорить, ну як? Я говорю, все, що могли, вони зробили. Ну, то есть это такой был шикарный прокат со всеми элементами, с эмоциями. 104 балла – это вау! Крім того, у місті за останній рік реалізували десятки екопроєктів. Це установка контейнерів для вторсировини, збір речей та велика кількість лекцій. До екологічних ініціатив долучили і підприємців. Власники кафе та ресторанів сортують сміття в обмін на безкоштовний вивіз. Також вони мають купувати пакети для сортування в організаторів проєкту. Мусор не може бути нейтральним. Ми або віддаємо його на переробку і отримуємо з цього якісь матеріали, які ми можемо якось використовувати, і зменшуємо кількість мусора і використовуємо речі, які відбувані з цих відходів. Або ж ми його скидуємо на свалки, це пагубно впливає на нашу екологію. Величезну кількість сміття вивезли із замку Анатри на Французькому бульварі. У липні власник цієї будівлі віддав приміщення благодійній організації «Корпорація монстрів». Волонтери активно взялися за реставрацію замку. Ми вивезли порядка 8 мусоровозів мусора, камази мусора, нам допомагали і комунальні служби, і ми проводили суботники, на яких приходили неравнодушні одесити, і їх було кожен суботник порядка 100 чоловік. І саме тому, благодаря всім цим людям, замок от зараз в тому виді, в якому зараз він знаходиться, ми можемо його бачити з усіх сторон, ми можемо безпроблемно до нього підійти, обійти вокруг, проводити тут мероприятия, в виде марафона мы проводили званый обед.
Наразі будівлі вже законсервували на зимовий період. Всередині працюватимуть реставратори, які вивчатимуть особливості старих приміщень. А вже навесні спеціалісти зможуть перейти до повноцінного відновлення пам'ятки. Уже коли буде закінчена консервація, то ми вже повністю перейдемо до роботи з створенням і тільки з ним, щоб за зиму зробити перший етап проєктних рішень, для того, щоб вже весною почати производство робіт по реставрації. Доки замок Анатри лише чекає зміни, в Одеському художньому музею цьогоріч вже відкрили власну майстерню з реставрації графіки. У невеликій кімнаті встановили спеціальну апаратуру, закупили різноманітні реактиви та зробили ремонт. Коштував проєкт майже 150 тисяч гривень. Частину грошей зібрали небайдужі одесити, решту знайшли в обласному бюджеті. Для нас від самого початку було дуже важливо зберігати та відновлювати те мистецтво, яким не займалися системно впродовж багатьох років. Тобто це одне з найголовніших завдань будь-якого музею – зберігання у належному стані колекції музею. Також цього року в Одесі провели одразу три фестивалі для безпритульних тварин – «Хоумі-фест». На них представили понад 500 котів та собак, які чекають на нових господарів. Це благодійний фестиваль для безпритульних тварин, яких в подальшому можуть забрати їхні нові друзі, звичайні люди, гості фестивалю. За усі три фестивалі у 2019 році близько 200 тварин знайшли домівки. І це майже вдвічі більше, ніж минулого року, коли в Одесі проходили перші два «Хоумі-фест». Ксенія Козак, Дмитро Боровецький. Підсумки року. Перший міський.